Чинуш Брязкало – консультант зі схуднення. Медична освіта і успішний досвід схуднення дають їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котре сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенції. Випускниця школи фітнес-інструкторів за напрямами інструктор аеробних та силових програм та інструктор з пілатесу. Проходить навчання в Київському фітнес-центрі Нінель Носуленко. Любить і практикує йогу енгара. Інна не чуток знає, що таке зайва вага. Вона все життя вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе і багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила 55 кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети. Молода мама і дружина на своїх лекціях і семінарах і навчить інших жінок, як все встигати. Засновниця клубу «Худнемо разом» – клубу жінок, котрі кожного дня самовдосконалюються і впевнено йдуть до своєї мети – стрункого і здорового тіла, а також прекрасного самопочуття. Інна Чинуш Брязкало, консультант зі схуднення, сертифікований тренер і експерт з правильного харчування, презентує цикл вправ для вагітних для того, аби кожна жінка, очікуючи дитину, покращувала своє самопочуття і здоров'я. Ці вправи покращать кровообіг, триматимуть жінку у тонусі і підготують її до пологів. Головна умова – правильне виконання вправ і хороше самопочуття. Під час вагітності жінка має слідкувати не тільки за своїм харчуванням, а ще й за своєю фізичною активністю. Звісно, в першому триместрі лікарі радять мінімально фізичні навантаження. От, я так само з цим погоджуюся, але вже коли жінка починає себе добре почувати, проходить токсикоз і наступає оцей другий золотий період вагітності, тоді цей час треба максимально використати. Треба рухатися, і крім ходьби, так, і просто активного способу життя, бажано було би, в принципі, займатися в залі або вдома. Причому ці заняття, вони вже мають мати характер не чисто тренування такого, так, класичного, яке займає годину часу, з якого ти виходиш повністю мокрий і тому подібне. Це має вже мати характер легеньких вправ, розмінки, фізкультури, от такого плану. Значить, обов'язково потрібно, щоб була розміночка. От потім можна робити деякі силові вправи, особливо на руки, на ноги. І я сьогодні от це вам покажу. І плюс є вправи і категорії різних фізичних вправ, які в даний момент є забороненими. Під час вагітності не можна лежати на спині і виконувати вправи, лежачи на спині. Особливо вже, якщо період вагітності більше 20 тижнів, так, це вже для жінки буде сильним навантаженням. От, і не можна, звісно, качати прес. Не можна стрибати, не можна кардіонавантаження, однозначно, щоб ніяким чином не зашкодити майбутній дитині. Що можна і що треба робити? Це має бути розмінка, легенькі силові вправи з невеликою вагою, ніяких скручувань та корпуса не можна. Все має робитися прямо і щоб не допускати якихось нюансів. Так, ми маємо розуміти, що в цей час на хребет іде велике навантаження. От, і додатково ще плюс скручувати м'язи, косі м'язи живота і тому подібне не потрібно. Для початку краще всього займатися вдома. І щоб ця зарядочка у вас займала хвилин 15-20 в день. Багато і сильно себе навантажувати не потрібно. Починаємо з суставної гімнастики і починаємо зверху донизу. Звісно, з голови і йдемо вниз. Розминаємо шию. Акуратно. Розтягуємо м'язи. Кругові рухи голови, не запрокидуючи голову сильно назад, і другу сторону. Плечі. Ці вправи покращують кровообіг. Легенький
легко зразу можна розрівняти ручки, прокручуючи від лопатки. Повністю пропрацьовуються м'язи руки і м'язи спини. Виконувати можна по самопочуттю разів 10 на кожну ручку. Можна по черзі розминати в одній руці, а потім дві. І, до речі, тут мають в першу чергу боліти лопатки, м'язи спини. Коли ручки розім'ялись, можна зробити легенький наклон вперед. Такі наклони, коли живіт опускається донизу, розвантажує наш хребет і нирки. Покращується робота нирок, зменшується кількість набряків. Повністю нахилятися вниз не можна. Акуратно піднімаємося. Всі рухи мають бути плавні. Потім продовжуємо розминочку. Кругові рухи тазом – це покращує кровообіг. І взагалі вагітним жінкам треба звертати увагу постійно на якраз цю зону і постійно її проправляти. Потім ножки разом, присідаємо наскільки можемо і розмінка колін в другу сторону. Опинились і стопи. Таку розминку можна виконувати щодня, коли прокидаємося, для того, щоб краще себе почувати. Є. Розминку закінчу. Шановні жінки, моя порада – ще завчасно до вагітності починайте займатися спортом та фізичними навантаженнями. Адже навіть по собі я бачу, що друга вагітність протікає набагато краще і легше, немає болі в спині, є хороше самопочуття. І це все завдячуючи спорту, який все-таки тренує все ваше тіло, м'язи пресу, м'язи спини. Хороший корсет дає вам змогу гарно виносити дитину, не лежати в лікарні і відчувати силу і енергію. Будьте здорові і щасливі!